Українські школярі разом зі своїми британськими колегами символічно запускають у небо свої мрії. Ну і Святослав Тромса теж поїхав запустити разом з ними свою. Святослав, що там за мрії? Скажи, будь ласка, чи вони секретні? Привіт, Слава. Ну, насправді ні для кого не секрет, що ми всі мріємо про перемогу України, але для кожного це ще й щось особисте. І, зокрема, для тих дітей, які сьогодні запускали своїх повітряних зміїв, тут на Троїцькій площі, поблизу НСК Олімпійський, власне, під супровід танку на Майдані Конго, а також під танцювальні флешмоби. Насправді, всі вони по-своєму пережили ось останній рік ці всі воєнні події, які відбувалися, обстріли. Дехто окупацію, дехто переїзд в іншу країну, потім повернення. І все це вони написали, знаєте, на своїх повітряних зміях про ті мрії, які вони прагнуть, аби збулися. Насправді, ось такий флешмоб, це вперше саме відбувається в Україні. І, зокрема, ми знаємо, що зараз от у Ліверпулі проходить так званий Єврофест 2023 протягом 2 тижнів от перед самим Євробаченням. І, власне, це така перша подія, яку організували цю року, і там об'єднує творчі проекти, і тому сьогодні, от власне, 125 дітей саме у місті Києві, а також близько 500 у 4 містах України, це Львові, Хмельницькому та Полтаві, запускали своїх повітряних зміїв, а символічно свої мрії у небо, аби насправді вони якнайшвидше здійснилися. І разом з українськими дітьми одночасно це ж саме робили і діти у Ліверпулі. Тому це такий якийсь об'єднуючий фактор. І якщо говорити, зокрема, про наших дітей, то звісно, це ті, які через повномасштабну війну вимушені були і покинути свої домівки. І, зокрема, серед них є і 8-класниця Софія Мельник, яка разом із батьками пережила окупацію у селі поблизу Бучі. І, звісно ж, її мрія – це, аби, знаєте, якнайшвидше забути все те, що вона побачила, і побачити перемогу. Тож давайте побачимо, як запускали діти свої змії, ну а потім почуємо дітей і, власне, які у них мрії. Один! Запуск! Коли ми виїжджали, ми спочатку потрапили на колону російської техніки, а потім ми потрапили на російський блокпост. Ми були з братом, брата кинули на землю, а в нас забрали телефони та розбили їх. Але нас відпустили, слава Богу. Я мрію не прокидатися вночі від сигналів тривоги та вибухів. Я хочу зранку посміхнутися сонечку, йти до школи та зустріти своїх друзів, яких війна розкидала по всьому світу. Насправді, я вже дуже багато разів думала про те, як я буду повертатися в своє рідне місто, як я буду обіймати своє, не знаю, ліжко і просто насолоджуватись тим, що я вдома. Тому що я виїхала в квітні і пробули ми там в окупації. Це вже більше місяця. Так, так. Тому якби складно, але нічого, ми все подолаємо. Ця міжнародна ініціатива має назву Land, Sky, Home and Dreams. І попередньо до сьогоднішньої події також відбувався і онлайн-флешмоб, в рамках якого українські школярі, вони ділилися своїми мріями, записували такі відео, все це публікували. Ну а сьогодні, власне, тут вони запустили свої мрії у повітря, написані на повітряних зміях. І кожна дитина, вона писала там щось своє особливе, допомагали також і художники, спеціально вчили, там проводили майстер-класи для дітей. Ну, а, звісно, атмосферу сьогодні допомагали тримати гурт «Танок на Майдані Конго». Вони виконували разом з дітьми кілька пісень, також проводили такі флешмоби. І все це, знаєте, насправді дуже їх сильно підбадьорило і змусило трошки відволіктися від всіх тих подій, навіть тих самих повітряних тривог, яких вчора було чимало. Також нам розповіли от організатори цього конкурсу, власне, своє бачення і розуміння, наскільки важлива ця подія. Ну а після гурт «Танок на Майдані Конго» разом з сотнею дітей разом заспівали пісню. Тож давайте почуємо, як це відбувалося.
пару тижнів назад ми оголосили флешмоб. Кожен бажаючий, кожна українська дитина і британські діти можуть долучити до створення відео, де можуть записати свої мрії, які б вони хотіли озвучити. І саме сьогодні ми продемонструємо це відео. Діти, попри все, попри виклики, які стоять перед нами, перед Україною, перед українськими дітьми, вони продовжують мріяти, вони продовжують планувати своє майбутнє щасливе, вони хочуть жити в незалежній країні, мріяти, діяти і бути щасливими. І хочеться насправді, аби ці слова з пісні гурту ТНМК, щоб там не було, як там не було, все одно добро закохає зло, аби ці слова справді були пророчими. І зовсім скоро Україна і всі ці діти, які сьогодні співали, запускали своїх змій, вони побачили перемогу. Ми всі у це віримо і з нетерпінням чекаємо. Слава, передаю тобі слово.